У Мукачеві засяяла головна красуня міста – новорічна ялинка. З нагоди урочистого запалення вогнів на головній площі міста зібралися сотні мукачевців. Всі в очікуванні святкової програми. Такі свята треба чим побільше влаштовувати. Це дуже великий позитив, як для міста, так і для населення, для містян, для всіх. Прийшли подивитись на святих миколайчиків, пофотографуватися. Бачу дуже багато дітей. Ну і святкують. Мукачевці кажуть, попри весняну погоду на вулиці, завдяки святу легко поринули у новорічну атмосферу. Ну як не прийти? Звісно, ми приходимо з дітьми, з внуками приходимо. Всі готуються, ми готуємося. Ну, ялиночка, як звичайно, подаруночки. Головними героями свята стали учасники параду «Святі Миколайчики», які порадували присутніх традиційною урочистою ходою та запальними танцями. Це цікаво, дарити дітям радість, інтересно, де всі підходять, як, ой, давайте сфоткаємося, це дуже цікаво. Репетиція в нас була одна перед виходом, нам сказали, що, куди, як і коли. Сьогодні студенти МДУ вирішили подарувати людям гарний настрій, привітати з прийдешнім святом, святом Святого Миколая. Святкову програму продовжили й дорослі артисти міста. Завершили святкування солодкими подарунками для малеч.